Із Північно-Атлантичного альянсу, із НАТО лунають думки і позиція генерального секретаря цього альянсу про те, що НАТО не планує розгортати свої війська в Україні найближчим часом. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю агентству АНСА під час візиту до Італії. Столтенберг нагадав, що через затримки з постачанням зброї зі США і з Європи до України росіяни змогли досягти прогресу в своєму наступі. Очевидне твердження, але ще раз воно пролунало на італійську аудиторію. І хоча зараз ситуація змінюється, як описує її Столтенберг, про присутність військ НАТО, жодного члена НАТО безпосередньо в Україні, на землі, як він каже, boots on the ground, американці завжди описують, тобто висадка буквально там піхотних підрозділів, механізованих підрозділів в певній країні. Про це не йдеться, як каже Єнс Столтенберг. НАТО не має наміру розгортати свої війська в Україні. Коли я відвідав Україну минулого тижня, українці не просили про війська НАТО, вони просили більше допомоги, більше підтримки, наголосив генсек Північно-Атлантичного альянсу. І також додав, що Путін досі вірить у військову перемогу в Україні. Отже, єдиний спосіб переконати росіян сісти за стіл перемовин – це довести на полі бою, що Путін не переможе. Єдиний спосіб це зробити – надавати військову підтримку України в якнайбільшій кількості. От така позиція з Столтенберга якраз озвучена для італійців. І стосовно ефекту збройної допомоги для України, так само заяву зробив Ллойд Остін, але поки Ллойд Остін, якраз очільник Пентагону, заявляє, що ще рано казати про ефект від наданої з боку США Україні допомоги, ми можемо, власне, підтримати наші збройні сили і збільшити ефект від цієї підтримки. Є QR-код у нас зараз у нижній частині екрану. Будь ласка, перейдіть за ним і задонатьте на пікап для 24-ї бригади Nissan Navara. Вже 55% ми зібрали якраз для того, аби придбати це авто. От для військових, які на Донеччині нас обороняють, збираємо на такий повнопривідний пікап. Будь ласка, долучіться до цього збору. Отже, до слів Ллойда Остіна повернемося. Якраз представляючи в Сенаті США бюджетний запит Пентагону вже на наступний 25-й фінансовий рік, 2025-й, Остін наголосив, що зараз для України найважливішими потребами є засоби ППО і артилерійські боєприпаси. І поки що, хоча зброя Україні надходить вже, ще рано говорити про те, яким є ефект від американської зброї на полі бою, тому що це поступовий процес і потрібен час, потрібно ще трохи зачекати, аби усвідомити, зрозуміти, побачити і відчути, як американська зброя і техніка працює вже на полі бою. Для цього ще потрібно трохи часу. От такий коментар від Ллойда Остіна прозвучав у Сенаті США.